Невдовзі Військово-морські сили України поповняться новими зразками техніки. На столичному заводі «Ленінська кузня» відбулися закладини двох малих броньованих катерів проєкту «Гюрза». У планах Міноборони до 2017 року виготовити ще 7 суден такого класу. Хоча контракти з підприємством укладено до 2013 року, але за умови належного фінансування співпраця триватиме й надалі. Закладка двох бойових катерів для військово-морських сил на заводі «Ленінська кузня» свідчить про стабільність та незворотність реформ, здатність вітчизняної промисловості забезпечити військо і флот сучасними зразками зброєння та військової техніки, які відповідають принципам світових стандартів. Саме на цих суднах екіпажі виконуватимуть завдання в акваторіях річки Дунай, Азовського та Чорного морів. А це проведення розвідки, спостереження, охорона та захист портів на річках поблизу кордону та інше. Досвід зі створення такої техніки завод «Ленінська кузня» має чималий. У 2004 році фахівці підприємства вже виготовляли подібні зразки на замовлення Республіки Узбекистан. Цей катер, як сказав перший заступник міністра оборони, це та версія, яка потрібна українським військово-морським силам. Вона достатньо нова, вона, я б сказав, на 80% відрізняється від того, що було побудовано для Узбекистану. «Гюрза» матиме потужну систему спостереження. Вона здатна виявити, що катер знаходиться під лазерним прицілом. Тож екіпаж зможе вчасно зреагувати на загрозу. До речі, таке обладнання, як і решта на судні, вітчизняного виробництва. Винятком є двигун. Його замовлять в Сполучених Штатах Америки.